У подвір'ї загальноосвітньої школи номер 1 кипить робота, встановлюють сучасну енергетичну установку на альтернативному паливі. В рамках програми співпраці з ООН Житомир отримав 4 таких котельні. 2 з них працюватимуть у першій школі. Сергій Сухомлин каже, опалення такою енергетичною установкою коштує в рази дешевше, ніж центральною опалювальною системою. Додатково знизити собі вартість опалення вдалося шляхом використання солом'яних палет замість звичних деревних. 2,5 рази стоїмость, ісходя із стоїмості солом'яних палет, городський бюджет отримає. И хочу еще рассказать, что на каждую котельню по этой программе ООН будет поставлено 30 тонн пеллет бесплатно. То есть вот эта же первая школа получит 60 тонн пеллет. Поэтому это достаточно серйозна економія для нашого городського бюджету. І, опять же, комфорт для дітей. Директор навчального закладу розповідає, у школі навчається більше 500 дітей. І в умовах нестачі енергоносіїв підтримувати нормальний температурний режим впродовж усього опалювального сезону немає можливості. Микола Мельник розповідає, минулого року у сильні морози доводилося зупиняти навчання, а завдяки новій енергетичній установці цього навчального року проблеми доведеться уникнути. Ви бачите, ось. Така грандіозна споруда. 2 котли нам дали із 4, які дали на Житомир. О, я думаю, що в школі буде тепло. І думаю, що у цьому навчальному році не буде таких великих перерв у навчанні, як були в попередньому році. Тобто буде забезпечений санітарно-гігієнічний режим, і школа буде працювати в нормальному режимі. Сергій Сухомлин зауважив, такі енергетичні установки не панацея, і в першу чергу треба модернізувати центральні енергетичні системи міста. Позавчора у нас був візит швейцарського бюро співпраці в рамках гранту, який вони виділяють міста Житомира. От у нас є план з теплокомунерго, будівництво ТЕЦ, для того, щоб дати більш дешеву стоїмость гігакалорії і паралельно зробити производство електроенергії по зеленому тарифу, для того, щоб дати електроенергію для своїх комунальних підприємств і таким образом здержувати рост тарифів. Сергій Сухомлин також наголосив, пріоритетним для міста є зменшення споживання газу і перехід на альтернативні джерела енергії.